Да, коллеги, прошу, continue. Значить, нарешті ми зустрілися. Сподіваюсь, ніяких перепон уже не буде. Да? От лекція в чому її користь, як я відразу скажу. Поки що не включайте першу сторінку, будь ласка. На чому користь цієї лекції? Ми знаємо, що йдуть дискусії, хто такі герої, в, ну, скажімо так, інтернаціональні дискусії, особливо в російськомовному там просторі щодо українців. От, чи хто ваші герої і так далі. Всі ці дискусії йдуть навколо того визначення героїчного образу героя, який сформувався у культурі. Тут ми маємо відразу сказати, що існує образ героя, я про це буду говорити, в євроатлантичній культурі, це одна модель героя героїчного. І те, як собі уявляють героїв на Москві, в Росії і так далі, це інша зовсім модель героїчного. І от сенс того, що я буду говорити, це покажу, чим відрізняється ці уявлення про героїв в євроатлантичній цивілізації, до якої належить Україна, я буду це демонструвати, від російської або московської моделі героїчного. І що у нас дискусії йде не навколо персоналій, а навколо моделі героїчного між нами і московитами. Це головна теза. От, ви маєте розібратися, ми разом з вами розберемося, які моделі героїчно були сформовані в євроатлантичному просторі. І, напевно, відразу, як історик, я відсилаю до базової літератури. Кожен, хто хоче розібратися у питанні, я рекомендую дві книги, які є, ну, скажімо так, класичними, для того, щоб зрозуміти, як в євроатлантичній культурі розуміється образ героя. Вони, в принципі, походять від англомовних авторів. Перший з них – це відомий Томас Карлайль. Його московити Карлейль там перекладають, чи він Карлайль. Це представник епохи романтизму 40-ві роки 19-го століття. Знаменита книга, ви її можете скачати англійською мовою або російською мовою, яка називалась «Герої. Вшанування героїв і героїчне в історії». От, і відразу дві такі ремарки щодо цієї книги. Поруч, там ця книга складається з шести бесід там, і деяких там доповнень дуже масивних. Так от, одна з бесід, здається, друга, називається «Герой-пророк», а наступний підрозділ називається «Герой-поет». Я відразу тут до Шевченка буду відсилати в голові, да, «Пророк і поет». Тобто в епоху Шевченка от була сформований такий образ героя євроатлантичної цивілізації, ми ще раз кажу, найвідомішою книгою щодо героїв Томаса Карлайля, яку я раджу вам прочитати, і поруч стоять оцей «Пророк і поет». От. Друга книга – це книга вже 20-го століття. В 2011 році, ви про це можете прочитати, часопис «Тайм», дуже впливовий, да, який любить у цій ієрархії складати, хто на якій позиції серед політичних лідерів. Там. І це стосується також книжок. Зарахував цю книгу до найвпливовіших книг англійської мови з 1923 року починаючи. Автор її Джозеф Кемпбелл, от, її перекладають по-різному, «Тисячоликий герой» або «Герой з тисячу обличчями», ну, в оригіналі вона звучить «The Hero with a Thousand Faces». Ну, перекладайте, як хто там в англійській, можете самі перекласти, да? Так от, ця книга, вона взагалі-то, цей автор 20-го століття, розглянувши фактично міфології різних країн і різних континентів, дійшов висновку, спираючись на постфрейдійську фрейдійську психоаналітику Карла Густава Юнга, от, спираючись на порівняльний міфологічний підхід, порівняльний аналіз і так далі, дійшов висновку, що всі ці міфології, ну, скажімо так, це так, знаєте, предтеча структуралізму, ця робота, який розкіп 50-х-60-х роках набуде. Так от він дійшов висновку, що всі ці моделі героїчного в світовій цивілізації, ну, головним чином євроатлантичній цивілізації, кожен герой проходить кілька стадій. Перша стадія – це становлення на шлях героя.
Герой має покинути попередній стиль життя і перейти на новий стиль життя. Да? От, це так зване обирає шлях героя. Людина, яка обирає цей шлях свідомо. Да? І другий етап – це, власне, відбуття за межі батьківщини. Одіссей тут може бути типовою такою моделлю, да, який знаходиться поза межами весь час батьківщини і не повернув. Тобто. І наступний остаточний етап – це повернення на батьківщину. От. Тобто три такі етапи, да, встановлення на шлях героя, прийняття виклику, якщо в термінології виклик реакція, да, челенджу. Оцей другий етап – це герой має взагалі та опинитись за межами батьківщини. І третій етап – це оцей третій етап, про який я кажу, це повернення на батьківщину. І тут, будь ласка, першу сторінку ми зараз подивимося, про що йдеться. Перше питання, яке, ну, тема, скажімо, теза, яку я зараз хочу з вами розглянути, це те, як в епоху Карлайля, тобто в епоху романтизму і в епоху 20-го сторіччя формувався образ героя і хто був героєм. Я вже натякнув на це, що для початку 19-го сторіччя головним чином героями були не стільки державні діячі, скільки образ поета-пророка. У Карлайля, як сказав, він ці розділи. Він наводить Шекспіра, як приклад поета-пророка Рабле, здається, от, або Данте. От. І як пророка він Мохаммеда наводить, взагалі як пророка, героя-пророка. Да? Так от, якщо глянути на українську історію, то в українській історії таким типовим поетом-пророком, який вписується як в романтичну модель євроатлантичну Томаса Карлайля, так і в модель Кемпбелла, є Тарас Григорович Шевченко. Подивіться, в принципі, біографію цієї людини, яка спочатку, в принципі, для неї це self-made man, да? Людина, яка зробила сама себе, Шевченка. Його викупили, але в нього були унікальні таланти, і своїми талантами він досяг того, що його і викупили з рабства, кріпацтва, і те, ким він став в Академії мистецтв. Коли ж ця людина, от, яка була поетом і пророком, тобто вписувалась у романтичну модель цього от героїчного, от, коли ж вона стала на шлях героя? Дуже просто. Тарас Григорович Шевченко, уявіть собі, блискуча кар'єра, коли кожен, хто займається живописом, портретним, особливо письмом портретів, видатних осіб, князів і так далі, чого варта там княжна Рєпніна, яку він малював, от, це людина, яка могла забезпечити дуже заможне майбутнє, бути народившись кріпаком в кріпацькій родині, фактично. Ну, як вважається в кріпацькій родині, це окрема тема, я не хочу заглиблюватися. Уявляєте, да, людина, яка в Петербурзі, в столиці, серед еліти, богеми, от, в якийсь момент обирає інший доволі ризикований шлях. Це все одно, що зараз там популярний фотохудожник, який там для супержурналів там надсилає своє фото, отримує по десятки тисяч доларів там за свої фотографії, вирішує стати вуличним музикантом, який збирає кабзарем тодішнім, да? Який збирає гроші на вулиці. Так от оце і є перехід на шлях героя. Коли Шевченка відмовляється від ролі художника, забезпеченої людини в Пітері, в тодішній столиці імперії, він обирає шлях кобзаря, ризикований шлях поета, але поета-героя. Бо художник, митець, живописець в тій системі координат не був, не являв собою образ героїчного. Це був свідомий вибір Шевченка, який завершується чим, нагадаю вам? Він завершується викликом, засланням, каторгою армійською, назвемо це так, і під кінець життя повернення на батьківщину як одесей. Тобто, фактично, Тарас Григорович Шевченко проживає життя героя, так, біографію героя, так, як це бачили в 19 сторіччі. Я не дарма тут поставив поруч от, цього вірша, я ще про нього буду казати, тому що Шевченко не тільки виконував роль героя своєї біографії, він формував образ героїчного в українській культурі, спираючись на античні взірці європейські. Так от, я не дарма тут поставив поруч з Тарасом Григорьовичем Шевченка
Олександра Сергійовича Пушкіна, який якраз і не зіграв роль героя в російській культурі. Про що йдеться? Людина не пішла в ссылку разом з декабристами, так званими, да, масонськими ці організації, коли п'ятьох з них повісили, інших відправили. Його друг Жуковський, ну називаємо це м'яко, відмазав свого дружбана фактично за умови, що Пушкін перестане критикувати самодержавство і почне писати компліментарні вірші на користь влади. На відміну від Шевченка, який зробив вибір і пішов в заслання за свої вірші, за образу царської там родини і так далі. Пушкін починав писати Полтава, я вам нагадую. Полтава – це було возвеличування династії Романових. Це були аплодисменти Ніколаю І Палкіну для того, щоб показати, що ти будь гідним попередників Петра І і так далі. Ну і так далі. Тобто Пушкін після от, так званого декабристського повстання не обирає шлях героя. Він не герой. Ну і завершує дуже сумнівною дуелью, яку взагалі-то можна назвати дуелью куртуазного кохання, такого собі аристократичного, за, ну, за жінок, прийнятої в аристократичному суспільстві. Я не хочу тут заглиблюватися. Тобто ми бачимо дві моделі. Модель, умовно кажучи, поета-героя в образі Шевченка і поета-не-героя в образі Пушкіна, який прогинається під, під царя, назвемо це так, дуже обережно, да? Інтегрується в суспільство царське, шукає цих всіх, стає придворним камер-юнкером, там, який при, на балах і так далі. Людина, яка, в принципі, зраджує тому справі його колег, які опинилися там, де вони опинилися, ставши героями-декабристами, повішеними і так далі. І от я не дарма це сказав, тому що це проявляється і в творчості Тараса Григорьовича Шевченка і Олександра Сергійовича Пушкіна. Подивіться, про що говорить герой. Герой має боротися, головна ідея героя, я про це скажу надалі. Це іде ще з античної традиції євроатлантичної, це боротьба. Подивіться, я взяв 2-4 рядки, да? Кавказський полонянник, ну, кавказський пленник Олександра Сергійовича Пушкіна і знамениті рядки з поеми «Кавказ». Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Найпевно, найвідоміші рядки з Шевченка, з поеми «Кавказ». І почитайте, що пише Пушкін. Дві моделі поведінки героїчного Шевченка і Пушкінська. Смирись, Кавказ, идет Ермолов, и смолкнул ярый крик войны. Все русскому мечу подвластно. Смирись, Кавказ, пришли россияне, вы вставайте на колено, все, пришел тут Ермолов, генерал. Вот такие. И война закінчилась, все. Ми бачимо дві моделі, да? Дві відмінні моделі, але цікаво, що мало хто знає, ну, принаймні викладачі в школах, напевно, знає, що починається поема «Кавказ», рядки з яких всі циртують, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Вони починаються з легенди, з давньогрецького образу Прометея, героя. За горами гори, хмарою повиті, да, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвітку Прометея там орел карає, і щоден божий довбе ребра і серце, да, розбиває і так далі. Чому? Шевченка починає оце борітися, поборити про Кавказ, починає з легенди про Прометея, якого й було приковано за давньогрецьким міфом в Кавказьких горах. Отже, для романтика Шевченка Прометей, давній європейський, давньогрецький міф є образом героя, наслідком чого є якраз борітися, поборити у ці рядки. Шевченка спирається на грецьку, давньогрецьку традицію епохи романтизму. Будь ласка, наступну сторінку. Подивіться, будь ласка, це була традиція для епохи романтизму. Фактично, всі європейські інтелектуали того часу, поети-герої, перш за все, лорд Байрон, да, образ Прометея в епоху романтизму, пише Прометей в 1816 році, знаменитий вірш. Гьоте пише оду Прометею ще в 1774 році. Готьє, Тефіль Готьє, один з лідерів романтизму, теоретиків романтизму разом з Віктором Гюго,
Вот, ця пара в 1830 році зробила французьку культурну революцію романтичну під час вистави в Ернані, да, в Паризькому цьому театрі знаменитому, коли відбулася бійка навіть під час цієї вистави. Так от Тейфіль Готьє пише також Прометей. Ну і узагальнюючи це все, взагалі-то Карлайль пише оцю свою книжку «Герої», яка відноситься до епохи романтизму. Поет – це той поет, який нагадує Прометея, античного героя. Будь ласка, тобто Шевченка наслідує оцей образ європейського героя, античного героя, який піднімають поети романтики, які самі претендують на роль героя. Я вам нагадаю, що Байрон, як і Шевченка, на відміну від Пушкіна, на кого всі спиралися ці поети-романтики, культурний герой, да? Байрон загинув, визволяючи Грецію, батьківщину Греції, проти турецько-османського ігра. Пішов як воїн на війну, фактично перевозили дві гармати, здається, і там на передовій фактично загинув лорд Байрон, англієць, британець, нічого не нагадує, да? Ми маємо цю спільноту, да, британсько-українського цю зараз. Я ні на що не натякаю, але щоб ви бачили ці паралелі, хто за що змагався. Здавалось, лорд Байрон, який колоніальну імперію, да, поет-герой, де гине на фронті. Греції. Так от подивіться, що оцей образ Прометея в епоху романтизму, він сформував оцей образ героїчний, який ми маємо зараз в євроатлантичній культурі. Перша ознака Прометея, міф про Прометея, це нонконформізм та боротьба. Оця фраза «борітися, поборете». Що таке нонконформізм? Я вам нагадаю, це соціологічна категорія, яка говорить про те, що герой завжди в європейській цивілізації, принаймні з епохи романтизму, починаючи 19 століття початку, це герой-бунтар, антисистемщик. Ця людина має змагатися з тираном. Тобто, перша ідея герой – це той, хто кидав виклик системі. В даному випадку, в давньогрецькому міфі, йдеться про Зевса, як уособлення тиранії, правителя тирана, верховного божества в ієрархії на Олімпі. І Прометей заради людей вчиняє справедливий бунт. Увага, що таке справедливий бунт? Справедливий бунт – це заради народу. Я вам нагадаю, це міфологію, за міфом Прометей був той, хто створив людину з глини і води в деяких міфах, тобто варіаціях цього міфу. А далі він вкрав у Гефеста, да, бога вогню, вогонь для того, щоб люди не загинули і використовували вогонь, навчив їх його використовувати і зберігати. За що Зевс покарав його, прикувавши його до гори, зробив мучеником заради народу. І оця модель прометеївська від Байрона, Гьоте, Бетховена, Теофіля Готьє, Шевченка, вона по всій Європі розповсюджується як модель для наслідування. Навіть марксизм, Карл Маркс називав того ж самого, як бунтівник, коли вони були бунтівниками молодими. Марксистська теча в 19 столітті, і дійсно вони мали сенс в цьому, бо стан людей праці був, ну, не порівняно з нинішньою епохою. Він сказав, це самий благородний герой в історії міфологеми і так далі, Прометей. Так от, повертаючись назад, йдеться не просто про те, що герой є нонконформістом, він є бунтарем, він обов'язково є мучеником, тобто це трагічний герой. У нього нуль шансів перемогти Зевса, тирана. І останнє – це роль Прометея, саме ім'я Прометея означало той, хто передбачав наперед. Чому він був так популярний серед поетів, цей образ? Бо за ним приховувалися самі поети, як у Шевченка Прометея, якого карає, караюсь, мучуюсь, але не каюсь, на мене та фраза, да? З чого починається Кавказ, він себе як Прометея для народу розглядає, в образ цей входить. Це Прометей, це трагічний герой, який має мучитися, тобто який трагічно заради народу гине або принаймні, кидаючи виклик системі, програє.
Ну, будь ласка, і тут у мене одне питання. Коли ми розглядаємо дискусії, які ви всі чули, про, наприклад, Бандеру, я тут порівняв Менахема Бегіна, цей ізраїльський герой в пантеоні ізраїльської культури, і Степана Бандеру, ви можете подивитися паралелі. Ну, я б тут зробив, хотів зробити наголос зовсім на іншому. Наступний сторінку, будь ласка. Подивіться, будь ласка, чи підпадає тепер питання, коли ви дискутуєте з росіянами, Бандера під оцей античний образ героїчного, який з епохи романтизму закладений у нас. Перше, нонконформізм. Боротьба з тиранами, які уособлюють заради народу. Бандера, біографія відома. В Польщі, коли була піратська оця вся атенат проти піратського, правив диктатор Пілсудський. Так, в польському пантеоні він зробив багато, але ця людина уклала договір з нацистською Німеччиною. Нацисти вже в 33-му прийшли до влади, Польща з нацистською Німеччиною. Пілсудський фактично за Пілсудського і відбувся оцей випадок з піратським. Далі, Бандера буде сидіти в Третьому рейху за іншого тирана Гітлера, а вб'ють його, не борючись зі Сталіним, з третім тираном, вб'ють його за наказом Хрущова, ну, за часів Хрущова, так званої відлиги. Тобто, чи підпадає Бандера під оце визначення нонконформіст? Чи ця людина заради народу йшла на союз з кимось з цих правителів тиранів Польщі, на території Польщі, де він перебував? Бунтуючи за народ, чи не перебував він в час нацистської в відділенні Цепелін, да, знаменити внутрішній тюрмі в Заксенгаузен, чи його не вбили московити, і, тобто Польща, Росія, Німеччина, і проти всіх трьох він бунтує. Тобто за цим нонконформізмом нема жодного російського представника, який би міг цю роль зіграти. Власов, якого вони згадують, це зрадник присязі. Він присягав Радянському Союзу і пішов на співпрацю з ворогом. Які б мотиви не рухали Власовим, з яким вони Бандеру перейшли. Бандера не присягав нікому з них, бо він сидів, кидав виклик кожному з них, коли йшлося про український народ. Кожному старанню. Другий момент – справедливий бунт заради народу. Третє – трагічна смерть і мученичество, вигнання за межі держави, як і в випадку Шевченка, Бандера жив за межами в Німеччині, коли його вб'ють. Тобто це образ вигнанця, герой-вигнанець, да, як і Одіссей. Він повернеться символічно. І четверте – пророк. Образ пророка, яким був Прометей. Я хочу зачитати дві речі. В 50-му році написано, можете перевірити цитату. Якщо завтра на зміну більшовицизму прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійної України на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робити все, щоб тримати Україну в поневоленні. Бандера, 50-й рік. Українська національна революція, не тільки протирежимний резистанс. І друга цитата, там трохи поплила вниз, іде. Наново підійме голову московський імперіалізм, може, в кількох різних формах. Напевно, і при більшовицькій революції. Це цитата з «Третя світова війна» називається. Цитата з Бандери. Тобто те, що нам забороняли в Радянському Союзі, росіяни не люблять. Бандер виявився більшим пророком, ніж ті, хто вірили, що от зараз Горбачов перебудова, Росія стане капіталістичною державою, відмовиться від ідеології і припинить в антибільшовицькому цьому стані. Постбольшовицька Росія не буде претендувати на Україну і на ці імперіалістичні ці забаганки. Бандера, як в 50-му році каже, закінчиться більшовицька Росія, вона буде антибільшовицька і так далі, і все одно цей народ імперіалістичний в 50-му прийде сюди поневолювати Україну. Як пророк він оказався більш, якби його читали там західні політологи, і то він з'явився більш точним, ніж всі, хто там мріяли про те, що Путіна можна задовільнити, як його забаганки, або Єльцина і так далі, або Чова. Всі ці речі. Тобто він зіграв навіть роль пророка, якщо читати його тексти.
як і Шевченко. Коли діждемось ми свого Вашингтона з новим і праведним законом. Так от, якщо я звернувся до Шевченка, я скажу, що і інші українські, українська культура починається з апеляції, оскільки вона в епоху класицизму пізнього, да, йдеться про Енеїду знамениту, починається з апеляції до античних героїв, до Енея, Троянця і так далі. Знаменита Енеїда, з якої всі символічно починають українську культуру, апелює до давньогрецького героїчного. Хто такий герой? Це Еней. Да? Тут знаменита оця от римська героїчний епік переспів Вергілія, Травестія. Далі, будь ласка, час іде. Тут є один нюанс, от я не хотів би сильно на Енеїді зупинятися, тому що це окрема тема має бути. Ну, треба зазначити, що от вся Енеїда – це натяк на те, хто такі українці. Українці – це давньогрецькі герої, які втратили свою батьківщину Трою. А я вам вже казав перед цим, хто там слухав лекції, про що до відкриття Трої вважалося багатьма істориками, і принаймні в усній традиції, що Троя – це Київ до відкриття Еванса і Шлімана в другій половині 19-го століття. Ніхто не знав, де Троя. І усна традиція дуже часто поєднувала на території України лист знаменитий Йосипа Верещинського, єпископа 1595 року, до польського сенату і короля, де він пояснює, це єпископ-біскуп католицький, да, напередодні Брестської унії, пояснює польському королю, що Київ, як багато хто вважає, є Троєю. Це 16 століття. Ця традиція тривала в 17-18 сторіччі. От, і тут я відсилаю вас до праць Валерія Шевчука, який цим займався. Особливо до його статті, там в інтернеті знайдете, яка називається, здається, «Діалог Енея і Турнуса» в 1745 році, де він показує, що Еней – це абсолютно українські гетьмани, а Турнус – це московський імператор, цар в цьому діалозі. Там проскакують буквально прямі натяки. Аналізуючи цей текст 1745 року за певний час до Енеїди. Натякаючи далі, говорячи про те, що Енеїда – це і продовження цієї традиції. ДНА – це українські гетьмани, а Турнус, який грає роль, це московський імператор, імператорський цей двір. І стосунки між Енеєм і те, що там описується, це езопова мова героїчного давньогрецького, перенесена в українську сучасність тодішню. Герої, які от проживають українці цю роль героїчну. До речі, це навіть ззовні так виглядало. Будь ласка, наступне. Там, де жили наші гетьмани, воно, подивіться, це давньогрецький портик, да, зверху ми бачимо. Я тут палац, подивіться, Кирила Разумовська, це абсолютно так званий паладіанський стиль 16-го сторіччя. Да, от, коли були побудови, коли оцей, оце, рання епоха і пізня відродження, спиралися на давньоримські, давньогрецькі традиції побудови оцих от всіх от, палаців. І от уявіть собі, що наша еліта, оця козацька старшина, живе в таких от грецьких, давньогрецьких побудованих у цих. І наступне, будь ласка, щоб кілька таких, щоб люди не думали, що це там унікально. Подивіться, от, будь ласка, Кочубей, одиканці, да, це та одиканка, яку писав Гоголь, там он той же самий стиль здалеку його видно. Наступний, будь ласка, щоб ми час не втрачали. А це палац Галагані в українському Парнасі. Подивіться, він нагадує вам що? Він нагадує римський Колізей, він нагадує одночасно на купюрах американських, да, в Вашингтоні, в столиці. От, можете знайти цю саму побудову такого самого типу, да, 18-го сторіччя. От, йдеться про так звані давньогрецький стиль класицизм, який переносить всіх в давню Грецію, хто проживав цих закладах. Ну, коли вони виходили на подвір'я, вони уявляли себе давніми греками, як Котляревський. Вот. Ну, ми бачимо, будь ласка, далі я це вже сказав. Тепер, після цього, що я вам сказав про українську культуру, я хочу показати, як моделюється на конкретному прикладі. Тому що всі ці абстракції, вони, знаєте, так не дуже доходять. Чим відрізняється московська російська традиція творення героїчного героя від української цієї романтичної, перш за все, карлівсько-шевченківської? Я тут звернуся до одного відомого прикладу.
Будь ласка, подивіться на гривню, яка була в 1992 році. Я хочу звернути увагу на одну героїчну постать, яку розкручують в українській історії, культурі. Це от некий Ярослав Мудрий. Ярослав Володимирович, да? Зверніть увагу на купюру. Будь ласка, наступне, на ці купюри. А тепер подивіться, будь ласка, що трапляється в 2004 році. Образ Ярослава Мудрого, бачите, ні? На купюрі 2 гривень. Поверніться назад ще раз, щоб люди попередні. Ось Ярослав Мудрий 92-го року, коли він виникає, ця купюра. А тепер наступне знову. А це Ярослав Мудрий у 2004 році. Що трапилося в Україні, будь ласка, хто, може, якісь догадки, я хотів би від вас почути. Що трапилося в Україні, що на грошах образ Ярослава отримав густу бороду, постарішав, став літньою людиною майже і так далі. Це національні герої, державні символи, гроші, купюри, образ героїчний, образ минулого. На купюрах кожен день ви бачите. Так що трапилося, є якісь припущення? Пишуть наші, що у російській традиції Ярослав Мудрий зображується із бородою. Близько до сенсу. Тут є інша проблема. Які російські традиції? Ми зараз поговоримо. Будь ласка, наступний кадр. Правильно згадалось? А це 95-й рік. Я тут взяв російські 1000 рублей. Для чого їх взяв? Щоб подивитися, що відбудеться через кілька років на цих же 1000 рублях. От наступне. А тут подивіться, будь ласка, 97-й рік, 2000, банкнота 1000 рублів. Там з'являється пам'ятник некому Ярославу Мудрому на 1000-рублевій купюрі. Одна з найбільших на той момент купюр за номіналом. Там з іншого боку ікона так званої Казанської Божої Матері, насправді це викрадена з Андрія Боголюбська ікона Вишгородсько-українська, яку вони обізвали Казанська Божа Матір, Ярославський там Кремль і так далі. Подивіться, в 97-му році вони на купюру поміщають Ярослава Мудра. Наступний крок, будь ласка. Тут я показав, більше того, в Ярославлі і всій Росії формується місто слави, так зване місто героїв Ярослава Мудрого, місто Ярослав, і там оцей пам'ятник побудували на замовлення влади держави російської, і далі наступним кроком оцього державлення, на замовлення держави, можете прочитати про скульпторів, які там були, центра міста героя Ярослава на території Росії, через купюру. Оцей образ вони поміщають в 97-му році на купюру, щоб вся Росія бачила цього Ярослава Мудрого. І на українських грошах, я вам нагадаю, Ярослав Мудрий був зовсім трошки іншого вигляду. Ось подивіться, будь ласка. Ви правильно сказали. Образ Ярослава Мудрого, конструювання цього спільного це. Гривню України підганяють. Оце рубль, пам'ятник Російської Федерації. Бачите, 97-й рік. А в 2004 році під цей образ, трошки раніше, навіть 99-го починаючи, підігнали українського Ярослава Мудрого, щоб ми сприймали цього бородатого мочулу. От вибачте за це знаменита метафора Оксани Забужка, бородатий мочула щодо іншого там персонажу. Но перед нами якийсь бородатий мочула, який нагадує російського цього бородання, який на російських купюрах. Тобто російська держава, а далі за ній українська держава зображує наших давніх героїв бородатими такими от людьми, от бороданнями. Для чого? Щоб уніфікувати між Росією і Україною уявлення про наше минуле, образ героїв через купюри. Це те, що мерехтить перед очима кожного дня, ці купюри, коли ви їх тримаєте в руках. І щоб в свідомості українців і росіян цей образ був уніфікований, героїчний образ. Але не все так просто. Зараз ми підемо далі. А тепер подивіться, будь ласка, реальний історичний образ, не нав'язаний московитам, а реальний образ Ярослава Мудрого. Звідки ми знаємо? Існує нумізматика, існує сфрагістика. Срібник Ярослава, подивіться, дуже чітко по його зображенню. Ви бачите там бороду на тому срібнику Ярослава?
Нумізмат скаже, ні, немає. А тепер печатка Ярослава, яка залишилася. Подивіться, в нього величезні уса. Вуса – це традиція козацька. І нема жодної бороди. І питання виникає наступне. Хто, за чиїм наказом в державі, яка відокремлена, було змінено образ на гривнях і уніфіковано з російським, щоб підсвідомо втюхувати нам з вами спільний образ героїчного за часів київського минулого? Це я хотів би чути цю відповідь не від вас, безумовно. А ті, хто буде ритися, хто віддавав цей наказ в державі цій. Бо це підсвідоме програмування. Я якраз на цьому зараз зупиняю, щоб ви бачили, як працює оці образи речення, як там нав'язують чужих героїв, чужих обличчя. Поїхали далі, будь ласка. Супереч історичним фактам, як ви бачите. А тепер, будь ласка, відповідь на це питання. В 2004 році відбувається цікава подія. Синод благословив внести у святі Української православної церкви та встановити День пам'яті святого благовірного великого князя Київського Ярослава Мудра. Увага! Моє твердження дуже просте. Під впливом Російської православної церкви держава Україна супереч історичним фактам, як виглядав цей Ярослав Мудрий, держава, в якій за Конституцією церква відокремлена від держави, змінила на державних символах грошах образ давнього нашого правителя київського, підігнавши її під вимоги Московського патріархату або Російської церкви, зробивши всупереч історичним фактам безбородого Ярослава на монетах і так далі, якимсь московським бородонем, який старообрядцем, старовіром, який приліз з болоту цих московських на наші купюри в нашій державі. Ви скажете, дрібниця, ні, я насправді вам зараз намагаюся продемонструвати, як відбуваються маніпулятивні технології, дуже непомітні. Бо я вам скажу, як, що таке маніпуляція? Маніпуляція, коли ви її не помічаєте. Довгий час, наприклад, ви ходили і бачили, як навпроти обмінників курс гривні до рубля вирізнявся не через ноль російського рубля до гривні, і через кому, а через ціле число, щоб показати, що російський рубль міцніший за гривню. Ще раз, поруч стояло 33 гривні, наприклад, за 1 долар, далі там 34 за євро, і поруч стояло 2,5, стоїть російський рубль. Хоча він був 0, 35 треба було писати там поруч, там де 32, а там знизу 0,04 або 0,5 або 0,35. На обмінниках зараз це не пишуть, але у кого є зйомки, ви зверніться там або відео. Ще 5-7 років тому ви проходили і вам в очі вкидалася оця от абсурд, де рубль, здавалося, в цілих до гривні, в цілих одиницях прописувався. Це тонка маніпуляція, яку ви не помічаєте. Так от, повертаємось назад. Моє твердження дуже просте. Образ героя, образ давнього героя Русі формувався під впливом Московської церкви і була накидана. Це взагалі модель, російська модель героїчного, коли герой – це є святий. Ще раз, в давній грецькій традиції герой – це нонконформіст-бунтар, той, хто кидає виклик системі. А в російській традиції, ми зараз про це поговоримо, це той, кого затвердила церква як святого. А далі, вибачте, держава через ордени, систему нагород, державних символів затвердила в Росії це як образ героя. А третій крок через гроші або маніпулятивні технології, засоби масової інформації розповсюдила як образ в населенні. Ось модель російського героїчного, де герой є не антитираном, а тираном, який правлячим тираном. І тут я хотів би, дивіться, подивіть,
Звернутися до третього. І так, ми бачили перше з купюри, де у вас міняється уявлення про минуле. Під впливом церкви, церква робить святого цю людину, і внаслідок цього держава дає під козирьок і говорить, російська церква, про те, що це святий має бути таким, як ми його зображуємо, як святого російського. А тепер цього святого переносять на українські гроші, і наступним кроком знаменитий, дивіться, який рік. 2008 рік, знаменитий скандальний оце ім'я України або Великі українці проєкт, де довгий час домінував Бандера, а в останній день було вкинуто 550 тисяч за один день голосів на користь Ярослава Мудрого, і церква російська, ви бачите, да, гроші вже змінили під російські замовлення. Спільного героя минулої, Русь нас єдна з Росією. От, тепер треба довести, що народ так думає. Сучасному народу, безумовно, ближче якийсь Ярослав Мудрий, про якого вони нічого не знають, ніж Бандера. Це головна ідея, яку проводять. І подивіться, що відбувається. Да, Степан Бандера, який довгий час домінує, на перше виявляється третім, а на перше місце виходить за цим проєктом 2008 року некто Ярослав Мудрий, якого вже церква благословила для народу, що це герой народний. Уже зверху сказали ці релігійні діячі московські. А перед цим українська держава вже його бороданем зробила святим, бо неподобство, як це не московський святий без бороди. Бороданем може бути. І ми з вами бачимо третій наступний, це підтасовка, маніпуляція через телевізор для того, щоб Ярослав Мудрий став героєм України. Номером один, як і в Росії, на грошах і так далі. Спільне минуле, спільний образ героя. Будь ласка, наступне. А тепер подивіться, російський відбувається в цей же час. Подивіться на першому місці, хто довгий час домінує, як в Україні Бандера, в Росії Сталін. В чому відмінність? Бандера ніколи не був реальним правителем держави. Він завжди загинув. Тобто сидів по в'язницях у всіх цих. Сталін був диктатором, тираном, Зевсом, якщо переводити, перекладати, да? Мовою давньої Греції. Зевсом тираном, який прав. І оцей тиран це є героєм для Росії, на відміну від героя України. Та ж ситуація, Росія перетасовує, і там був скандал. Олександр Невський буквально за це в тому ж 2008 році. Після того тут цікаві самі дати, як уже в Україні відбулося це голосування росіяни, де було легше маніпулювати, в Росії більше демократії, скандал викликало. Росіяни зробили так, що Олександр Невський набирає найбільшу кількість голосів, далі Столипін і так далі. Будь ласка, наступний крок. Ну, тут я порівняв оці героїв за цим 2008 роком. Ярослав Мудрий відповідав Олександру Невському, Столипін і Амосов, такі Бандера, Сталін, Пушкін, Шевченко. Бачите, четвірка, як вибудувалася. Перші місця київські герої, що в Росії, що в Україні. Назад, будь ласка, да. Четверті – це, типу, поети, а другі, треті місця – це видатні діячі там науки, культури, медицини, Амосов, да, Столипін, державний діяч, Бандера, Сталін – це такі, типу, радикальні і так далі. От, і тут я маю зупинитися поки що, щоб вам пояснити, про що я говорю. Я говорю про те, як формується, на відміну від України, образ російських героїв. Російський герой – це А, той, кого затвердила церква. Це є святий, це є конформіст, це є тиран. І Ярослав Мудрий був правителем, подивіться, що і Олександр Невський, і Сталін. До речі, там Столипін не в тій рядку, на жаль, там з поспіхом. Да? Це перший аспект. Другий аспект дуже показовий. Це післяосвячення державні нагороди. І тут я показовий момент з Олександром Невським. Олександр Невський спочатку в 1547 році російської церкви, на відміну від Ярослава Мудрого, в тисячу за Макарія Івана Грозного, так званого Іван the Terrible, точніше жахливого, насправді, як перекладається terrible слово з англійської, да, як його англійці називають. Це Іван Грозний в 1547 році. А скільки геополітична ситуація, Лівонська війна, до якої готувалися,
потребували північних героїв, які навколо того Чудського озера, куди дивився Іван Грозний і вся ця московська держава на Балтику, оскільки потрібен був святий звідти. І от митрополит, який був дуже радикальним в дискусіях там з царем Макарієм, фактично освячує цього Невського, на якому клейма не можна було ставити, як чині благовірного. Це така особливий тип святості, яким нагороджують монархів з часів Візантії. Благовірний. Далі, увага, коли геополітична ситуація через 100 років, менше ніж 100 років, в Російській вже імперії, спочатку Московського царства, за Петра І, знову потребували цього героя Олександра Невського, уже освяченого церквою. Наступним кроком було створення нагороди вищої, державної нагороди військової. І це був орден Олександра Невського, який було затверджено за Петра, а далі після його смерті фактично реально введено в обіг за Катерини. Це був третій орден в Російській імперії після Андрія Первозваного, да, оце ордена, святомучениці Катерини, жіночого ордена другого, і третім був Олександр Невський в 1725 році. Тобто спочатку церква освячує з геополітичною метою. Нічого, да, от все, от, щоб ви бачили, як героїчно там в Росії створюється. Наступний крок – це крок держави через нагородну систему з геополітичною метою створює орден. Бо йдеться про війну зі Швецією, Балтика, та ж сама Балтика, Невський діяв. Чудське озеро, да, там сіми рицарями на півночі, на Балтиці, це все відбувається навколо Балтики. Його роблять після святого, держава його робить, на ордена переносить. Перед нами, а далі народ шанує святого і носить орден. Держава і церква в єдності об'єднуються і, вибачте за тавтологію, і накидує цьому народу або народам оцей образ героя, який не є по-справді серед самого народу, він не є народним героєм. І тут я хотів би повернутися до епохи романтизму з одною дуже цікавою тезою. Трошки відволіктися, не знаю, скільки в мене часу є і чи цікаво там це слухати. Так от, теза проста. Коли нам кажуть, чи варто російську літературу там прибирати з українських, от, скажімо так, програм, шкільних принаймні, то забувають одну річ, що ці так звані російські класики несуть з собою не російську мову, як ви гадаєте, а російські цінності. В голові дитини має поєднатися дві речі. Або поема «Кавказ» Шевченка «Борітися, поборити» звернення до кавказьких народів, яке зовсім суперечить тезу «Смірість Кавказу» Ігоря Єрмолова Пушкіна. Що ви пропонуєте дітям одночасно читати Пушкіна «Кавказський пленник» і Шевченка? Ви запитаєте, ви хочете в голові дитини когнітивний дисонанс і дихотомію весь час тримати, щоб українці весь час перебували в цьому суперечливому стані в голові. Так кого слухати, Пушкіна чи Шевченка в цій ситуації? Кого слухати, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, шевченківська. Чи пушкінівська парафраз, діалог, да? Ми всі вчились понемногу чому-нібудь і як-нібудь. Я про що говорю? Образ героїв, як і вся цінності, література несе цінності. Всі-всі поети, письменники, насправді, вони нашинковані оцими цінностями імперськими, російськими і так далі, і доволі чужими для нас. Ви їх навіть не помічаєте, ви їх засвоїте на рівні парафраз, на рівні речитативу. І кидати українським дітям оці всі ідеї, спитайте, до чого тут герої? Зараз я приклад наведу. В російській культурі, тут ми в відмінності знову між героями російськими і українськими, не існує жодного народного героя. Всі герої – це святі, освячені церквою і державою через систему нагороди або грошей і так далі, образ. Тому росіяни весь час крадуть народних героїв. Їх герої – це тирани. А українські
Українські – це нонконформісти. Що об'єднує разом таких різних людей, як Богдан Хмельницький на наших культурах? Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Тарас Григорович Шевченко. Продовжую сотня на Майдані. Махно. Навіть Махно. Що об'єднує всіх цих людей з України? Нонконформізм. Вони кидають виклик Хмельницькій системі, в якій існує. Мазепа кидає виклик системі, в якій існує. Сотня на Майдані, яка загинула, небесна. І Майдан кидає виклик системі, яка існує. Махно, який говорить знаменита фраза «бій білих, поки не почервоніють, бій червоних, поки не побіліють», кидає виклик системі і червоних, і білих, і тим і інших. Це кидає виклик системі. Російські герої, не Олександр Невський, який виривав носи народу, коли прийшов в Новгород, щоб відкрили двері, вибачте, татарам. Ні Петро І, ні всі їх Сталіни, ні всі оці лідери, яких вони малюють, це не є народними героями. Вони є тиранами, вони є зевсами в цій системі, затвердженими державою. Тобто для Росії народний герой неможливий. Тому вони крадуть то Махна у нас, то ще кого шукають, своїх немає. Своїх народних героїв у цій країні бути не може, і система не дозволяє. А від кого це пішло? Я вас зараз дивуєтесь. Це пішло від Лева Миколайовича Льва Толстого. Епоха романтизму, я повертаюся до Шевченка і Пушкіна, зробила образ Наполеона. Образ Наполеона, да, це герой, унікальний, універсальний герой епохи романтизму. Бюстики Наполеона у Лермонтова стояв, і у Пушкіна, і в європейців. Нагадаю вам, як Бетховен зустрічав Наполеона. Як Гегель бачив Наполеона, всі, хто десь зустрічав Наполеона. Ставлення до Наполеона. І хто читав «Війна і мір» російський? Єдиний, хто в Європі кинув виклик образу Наполеона, був некто Лев Ніколаєвич Толстой, який замість героя Наполеона поставив герой-народ. Оця ідея герой-народ, російська модель, якого вони в Другій світовій, там і пізніше. Чи, тут я маю, тут, це дуже важливо для розуміння. З давньої грецької традиції герой не може бути масовим. Я не беру 300 спартанців, ну, це такий унікальний випадок там, героїчної мужності, кількості. Ну, взагалі кожен герой має ім'я, він одиничний. Що Одіссей, що Еней, що, вибачте мене, там пізніше всі ці герої. Що Прометей? Да? Російська культура нав'язує концепцію народа-героя. І це робить ніхто інший, як народник Лев Ніколаєвич Толстой. Не Наполеон в «Війні і мірі». До речі, слово «мір» означає соціум. Це не протилежність війни, я вам нагадую, хто там читає. Це не «Війна і мір» як антонім. Це «Війна і мір» як соціум. Оцей соціум і є під час війни, головна ідея. Руський народ. І коли це робить Толстой? Коли граф Уваров в 30-х роках, з 33-го року починаючи, вводить знамениту тезу самодержавія, православ'я, народність. Оця тріада антифранцузької революції, протифранцузької революції. Толстой вводить не тільки цю ідею, він місто героя вводить, севастопольські розкази, програми цей Севастополь. І де ця епопея, знаменита від часів, найвідоміший текст, це Лев Ніколаєвич Толстой, Севастополь. Цей образ російського міста-героя починає ніхто інший, як Лев Ніколаєвич Толстой, російська література. Всупереч західній традиції. На Заході нема міст-героїв. Нема фортець-героїв, немає народа-героя. В західній традиції, в фільмах, якщо ви подивитесь голівудських, якраз герой, ну хоча б подивіться 1992 року Джастін Хоффман, я люблю передивлятися, Hero, герой по неволі, там різні переклади. Подивіться цей фільм і зрозумієте, хто такий герой в західній традиції. Це одинак навіть, який зведе себе як не герой, але приймає виклик, стає на шлях героя під певних обставинах, про що я вже казав.
І оця концепція, коли, вибачте, українці намагаються казати на фронті всі народи герої. Ні, у нас весь народ не герой. У нас значна частина людей, які ховаються, значна частина по ресторанам. І є одинакі ім'я, яких і мають бути вибиті весь час і згадувані. Реальні герої в західній традиції, які роблять цю перемогу і цю війну. Ми можемо тільки сидіти, не будучи героями, співчувати, там десь допомагати, десь пасивний, а більш активний. Так от, це є центральна ідея, що герой – це дехто з ім'ям, прізвищем, одинак, який стає на цей шлях, кидає виклик долі, богам, обставинам і мучиться, як правило. Мученицькою смертю або мученицькою, як це було у Шевченка. Російська традиція, починаючи з Лева Толстого, Пушкіна. Пушкін показував, Мазепа – це був український герой-нонконформіст, він вписувався в романтичну модель. Вигнанець долі, який помирає на чужині, да, от якого там. І от Байрон, 18-й рік, здається, чи 19-й, 1800. Гюго, 1828. Єдиний, вибачте мене, відщепенець, романтик, типу романтик, це буде Пушкін, який всупереч європейській традиції з Мазепи-нонконформіста зробив активого такого старігана, який якийсь переслідує свої ідеї, там з Мотрі Качубе і так далі, і майно чи не майно. Тобто це був єдиний, хто в Європі зробив з Мазепи антигероя, якогось Петра, тирана Петра, який для Європи був тираном. Він возвеличив ці Полтаві знамениті поемі, перевернувши всю модель європейського героїчного, романтичного. І українську модель, яка слідувала цьому. Це дуже показові речі, ще раз, я відволікаюся, але це важливі моменти для розуміння, хто такий герой. Адже в європейській традиції герой має прізвище, герой-нонконформіст. В російській традиції немає ніякого героя, народ-герой, індивідуальностей там немає, бо головна ідея нонконформіст для Росії – це замах на державу, вони не будуть його прославляти, героя. Держава затверджує церква цих героїв. Звідси ми маємо дискусії щодо Мазепи, там і Бандери, не як персоналі. А що вважати героїчним? Для росіянина це образ святого. А ваш Бандера, там, умовно кажучи, там кошенят давив, там оцей міф. Чи ще щось? Ми кажемо, ні, герой в європейській традиції, він якраз і не є святим, на відміну від того, що ви шукаєте росіяни. Хто вам сказав, що герой – це святість вашої церкви? Герой – це нонконформіст, зовсім не святий, з купою проблем. І в західній традиції, всі герої західні. Чому голівудські фільми, на відміну від російських, всі передивляються? Бо там обов'язково є падіння героя, моральне і так далі, переживання цих ситуацій. Да? Чи ви дивитесь Рокі, серіал, там, ну, боксер цей російський? Чи міцний Горішек? Чи ж все щось, обов'язково у героя є слабкість, він абсолютно там падіння іноді там від наркотиків там до чогось. І головна ідея, він знову піднімається і кидає виклик долі, своїй долі і так далі, обставини. В Росії всі ці фільми про Леніна, Сталіна і досі продовжуються як фільми про те, що святі Сталін, Ленін, ну, грубо кажучи, люди і пам'ятники, затверджені зверху. Добре, переїхали далі, тому що час іде, а ми з вами ніяк не продовжуємо це. І так, ну, це ми з вами бачимо, да? От продовжуємо ще наступне. Я трошки відволікаюсь. Повертаючись до Бороди. Подивіться, з 9 століття починаючи, в західній традиції, оце західні церковні традиції, оце католицька церква з 1054 року формально, так, але в західна традиція святі – це безбороді. Московська традиція – це бородані, і ще раз, і Ярослав Мудрий, і всі ці наші лідери. От подивіться, герої, Гектор, античний герой, як його зображували в 16 сторіччі. Готфрід Бульйонський, да, Гектор і так далі. Подивіться на ці образи, вони всі безбороді. Да? От тільки в 19 сторіччі починають до певної міри цих перемальовувати бородатими старцями робити. Поїхали далі.
Ну, в українській традиції взагалі-то всі наші гетьмани були безбородими. От нам нав'язують образ правителя зовсім не за українськими, за винятком двох – Дорошенка і Сагайдачна, які були пов'язані з османською культурою. Ну, вони найбільш контактували, да, хто знає, на походи Сагайдачна, Дорошенка. Богдан Хмельницький, як його зображували, принаймні ті зображення, він безбородий. Є маленька борода в Мазепа, і наскільки там поновлювали його портрет, також там намагались бороду там надавати. Я думаю, що він був безбородий вусатий. Це йшло ще з часів традиції, коли, пам'ятаєте, да, як було образ бога Перуна, як він зображувався, хто мені нагадає. Що там було, срібні вуса, як козацькі, чи все? Це головна ознака і козака, і українського героя. Да, це ще йшло, і так само це ми бачимо у Святослава. Вуса, які перш за все й чуб там. Добре, поїхали далі. Головна ідея, що лисим не буває. А от московські герої, патріарх Адріан, в кінці 17 століття, це один з останніх патріархів, фактично останній патріарх перед Петром І, те, що він там скасував патріаршество. Бог створив людину бородатою, тільки коти і псини мають її, це його ідея. Да? І всі скобленими дорогі мужі без розбору відлучали від церкви. Оця ідея тоді Петра І бороди це галити. Да? Тому що російська церква за часів Петра вони відійшли назад і разом з нашим Ярославом Володимиром. Поїхали далі, тому що мені дуже важливо донести ще одну ідею. Дуже важливо. Я вам нагадаю, що от ви Ярослава Мудрого скажете, Володимир Володимирович, ви причепилися до образу Ярослава Мудрого, повертаючись, да? До грошей, до святої, до цієї структури. Ну, якась дрібниця. Ну, я хочу показати, як з цього виростає цілий міфологема, культ, який пов'язує давню Київську Русь з Московським царством і з Другою світовою війною через одну і ту ж ідеологію, яку ви не бачите, спільну міф. Нагадайте мені, як у хрещенні Ярослава Мудрого взагалі-то ім'я було? Георгій. Святим патроном Георгія Мудрого, да? Ярослава Мудрого, був Георгій Змієборець. Це головний елемент на Московського царства. Їздець на коні, який вбиває змія, Георгій цей. І який зараз на гербі Російської Федерації знаходиться. У двоголовий орел, там щита на ньому цей Георгій, московський цей. Подивіться, по-перше, що цей Георгій завжди, та Юрій Змієборець, він також, як правило, безбородий. І він був ніхто інший, як еманація у цього Пегаса, герой на Пегасі, знаменитий. Це от продовження в християнській традиції, давньогрецькій традиції. Так, Ярослав Мудрий, тримайте в голові російський герб і Георгій, Змієборець, який у них на московських цих зображений. Тобто ці образи були не дарма зроблені. Поїхали далі. Це от зображення Кам'янця Подільського герб 1374 року. Подивіться, зверніть увагу, Змієборець також був на цьому гербі українському. Да, Кам'янець Подільський на Поділлі 14 сторіччя, він безбородий. І от Володимира Волинського також 14 сторіччя, там безбородий. Тепер поїхали далі. А це вже московський Георгій Змієборець 15 сторіччя їзді, що вражає списом дракона от в російській державній символіці. Да? От. Це печатка знаменита Івана III Васильєвича, ну, скажімо так, діда Івана IV. От. Поїхали далі, щоб час іде. А тепер увага! В 2004 році, фактично з 2005 року, з'являється Георгіївська стрічка. От ви не пов'язуєте не Георгія Змієборця, не Георгія Мудрого, не Георгіївську стрічку, яку росіяни розкручують, як уже засіб антиукраїнської боротьби. Оцей цей образ, який вони спочатку будували як спільний образ для українців і росіян. Після Помаранчевої революції 4-го року, коли українці для ідентифікації, самоідентифікації ввели стрічку, росіянам потрібна була протиатрута, антидот своєрідний, і вони тоді внесли оцю георгіївську стрічку, яку починають розкручувати після Помаранчевої революції. На честь святого Георгія, Змієборця, який є елементом гербу Московії і сучасного російського гербу, і який є нічим іншим, як святим патроном, ото Ярослава Мудрого, якого ліпили в Україні, як святого і так далі.
До речі, я трошки відволікаюсь. Як ви гадаєте, чому цей Ярослав Мудрий став святим тільки в 21 сторіччі? Володимир Хреститель став святим в другій половині 13 сторіччя. Московська церква маніпулює, каже, його вносили там навіть Бременський аналіз, здається, Альберта Бременського, діяння гамбурзьких архієпіскопів, там знаменита хроніка, згадує, що типа, після смерті Ярослава Мудрого в 70-х роках його згадували як святого. Ну, дивні речі. Сама церква говорить, що його просто поминать забули, а народ завжди вважав його святим. Тільки у 21 сторіччі, перед тим, як оголосити, як змінити наші купюри, оголосити Георгіївську стрічку і так далі напередодні, з нього роблять святого цього Георгія Ярослава. Відповідь дуже проста. Він вчинив величезну наругу над церквою десятинною. Про це окрема тема, я можу прочитати окрему лекцію на цю тему. Чому йому довелося Іларіона ставити на чолі? Бо вся церковна ієрархія грецька втекла від нього фактично, вважаючи його паганином внаслідок цієї діяння. Більш того, його звинувачували в вбивстві фактично перших святих руських за походженням Бориса і Гліба, ікони яких створювали, саме Ярослава Мудрого. Тому церква не ризикувала до 21-го сторіччя, до новітніх оцих героїв, а російська церква, робити з нього святого. Святим він стає з геополітичним завданням, як ми бачимо, образ героїв, московське завдання і підгонки українські. А тепер справжнє значення оцієї георгіївської стрічки наступне. П'ятий рік, коли, вибачте, ця стрічка вводиться в обіг фактично трошки пізніше. Сторіччя великого погрому в Одесі в 1905 році. Я відсилаю вас до текста знаменитого російського письменника Олександра Купріна. Гамбрінус, ви можете знайти його в інтернеті, де говориться про перше використання георгіївської стрічки не як нагородної стрічки, а як елемента для розпізнання свій чужий в літературі, в історії. Як ви гадаєте, з чим пов'язане це використання в масовій свідомості цієї георгіївської Ярослава Мудрого стрічки, або, вибачте, московської стрічки? Я зараз зачитаю уривок з цього тексту Купріна, ви його можете знайти, в цей уривок. Мене, правда, дивує рівень освіченості освіти українських пропагандистів, журналістів, істориків, які могли б на телебаченні це зачитувати. І говорить, що першим символом антисемітизму в Російській імперії використання стрічки цієї георгіївської для розпізнання своїх, як, не як елементу нагороди, а як елементу насіння в масах. Це був знаменитий погром одеський 1905 року під цими стрічками антисемітськими. Тобто нацистські, по суті, оскільки антисемітизм стане одним з елементів націонал-соціалізму. Георгіївська стрічка. І не треба вже нічого пов'язувати. Я зачитую, що написано. В маньчжурських палахах з георгіївськими лентами в петлицях вламували щасні квартири, шарили в крепостях, комодах, требували водки, денег, гімна «Боже, царя храні» і наповняли воздух п'яною отрижкою. Це Куприн про георгіївські стрічки і про це створення образ героїчного, скажімо так, в Російській імперії під цими стрічками. Підбиваючи підсумки, я хочу сказати, що між нами і росіянами існує відмінність в прийнятті, хто такий герой. Для росіян герой – це тиран, Зевс. Для українців – це Прометей, починаючи з епохи романтизму, як і для всієї Європи, з часів романтизму і часів Карлайля. Російська культура таким чином не випрацювала індивідуального героїчного, це друга теза. Вона спирається на концепцію так званого народу-герою, міста-герою Севастополя або інших міст-героїв, що в європейській традиції фактично нема. Ви в Америці не знайдете жодного міста-героя, в Британії не знайдете міста-героя, і в Німеччині. За всю історію. Вони не розуміють, що таке місто-герой. Бо в їх концепції героїчного часів античності герой має ім'я і прізвище.
Герой не може бути. Якщо безіменним Бог може бути, да, безіменному Богу, да, це от серед постаментів давніх Греції, в античній культурі було вільне місце, то герой не може бути безіменним в європейській традиції. І в українській, сподіваюся, також. Звідси в Росії не існує народних героїв, оскільки там герої завжди відсвячують державою і церквою, і є конформістами за визначення. Той, хто служив владі, наприклад, Олександр Невський, який служив монголам на відміну від його двоюрідного брата Данила Романовича, який кинув виклик монголам, програв, але кинув виклик. Між ними в цьому різниця. Один йде на службу, інший кидає виклик системі, будучи сам вожді, ну, скажімо так, князем, королем. І для російської культури ми бачимо ці зображення на наших купюрах. Всі наші герої – це нонконформісти. Іван Франко, Ігрушевський, який був вигнанцем, повернувся, там його вбили фактично, зарізали на операційному столі чи не зарізали, тобто смерть така дуже сумні. Да, був вигнанцем, там за кордон потрапив і повернувся на батьківщину. Мученицька смерть, так? І Богдан Хмельницький, хто б до нього як не відносився, кинув виклик несправедливій польській системі Річі Посполитій щодо казаків. І Іван Мазепа кинув виклик імперії. І Іван Франко, і всі, кого ми бачимо фактично на купюрах. Це є народні герої, нонконформісти. Не затверджені церквою. Вони навпаки, Іван Мазепа проклятий, да, нафір підданий. Дивна річ, не священик, який збудував церкви і давав гроші, не був єретиком і так далі, а нафір підданий. Церкви цієї. Нонконформізм. Головна ознака. Боротьба. Друга ознака. Прийняття шляху героя. Всі ці люди, коли ви думаєте, чи заносить ту чи іншу постать до героя, пройдіть оці елементи класичного героїчного у текстах Карлайля і якесь Кемпбелла. Якщо вони вписуються в цю модель, значить вони герої. Якщо вони роблять для народу, тобто мученики для народу, для якоїсь соціальної групи великої, української, вони є героями. В московській культурі вони будуть антигероями, бо там головна ідея – герой – це тиран, освячений церквою, і через державні нагороди в геополітичною метою фактично затверджений державою. І тому ми, як і європейці, ніколи не знайдемо спільного розуміння, хто такий герой у нас і в них. Крапка, точка, не знаю, наскільки ці.